Ви знаєте, що Верховна Рада прийняла програму діяльності по реформуванню існуючого українського законодавства. І ми... Ви маєте на увазі план законодавчого забезпечення реформ? План законодавчого забезпечення реформ, і ми по ньому повинні були внести на розгляд парламенту 35 законопроєктів. Наш комітет виконав це завдання на 95%. Тобто, що стосується Комітету економічної політики, ми практично зробили все необхідне, що було заплановано. Що стосується дерегуляції, я вважаю, що зроблена колосальна робота. Така кількість дозволів, всяких бюрократичних процедур, яка ліквідована, це такого не було за всю історію України. Основний показник дерегуляції, спрощення ведення бізнесу є рейтинг Doing Business. І там Світовим банком дуже чітко сформовані там основні критерії оцінювання, і кожна країна посідає певне місце. Ми вже прийняли дуже багато законопроєктів, які покращать наші позиції, і на сьогоднішній день в парламенті більше 20 законопроєктів на розгляді з дерегуляції. Ми проводили спільні наради з Міністерством економічного розвитку, і я вважаю, що ми маємо всі шанси прийняти цей весь пакет документів, які законопроєктів, які сьогодні на розгляді. І Україна, я переконаний, війде в топ-50 країн по спрощенню процедури ведення бізнесу. Що стосується приватизації, я вважаю, що ми повинні говорити не про те, що ми приватизуємо, а як ми це приватизуємо. Для мене ключове є це прозорість цих приватизаційних процесів, тобто, щоб всі були допущені до приватизації того чи іншого державного підприємства. Друге питання, щоб це все відбувалося прозоро і щоб держава отримала найвигідніші умови. Неважливо, скільки вона отримує коштів від продажу. Саме основне, щоб цей процес був прозорий, публічний і ефективний. І щоб підприємство працювало, щоб приносило прибуток. Саме основне, що треба для держави, щоб підприємство працювало, наповнювало державний бюджет, платило податки. Перейти в зовсім іншу сферу взаємодії з цим підприємством. Щоб створювалися робочі місця, щоб збільшувався товарообіг, щоб ринки зовнішні завоювалися. Те, що держава не завжди може ефективно відслідковувати. Для мене це основне. Повинна бути йти робота згідно діяльності уряду. Повинна бути, може, якась корекція в коаліційній угоді, в програмі діяльності уряду, тому що є стратегічні цілі, є тактичні цілі, і треба їх кореляцію робити відносно часу, на півріччя, на рік. У нас на сьогоднішній день діє коаліція. І це уряд коаліції. Коаліція може прийняти рішення покращити якісний склад, змінити, переформувати уряд як такий. І коаліція може прийняти рішення про заміну тих чи інших міністрів. Але коли говорять про недовіру, то ми повинні розуміти, що депутати коаліції, кому вони не довіряють? Самі собі? Самі собі. Це нонсенс і це нелогічно. Ми не повинні забувати, що Україна знаходиться в стані війни. І парламент завжди був тим місцем, яке вирішувало і в 2004 році. І минулі події, ви знаєте, парламент взяв на себе всю відповідальність. Тому на сьогоднішній день вороги української держави зацікавлені в тому, щоб розхитати основний орган, який завжди витягував Україну з скрутного становища.